Суви ґрунтів у центрі і на півночі Італії. Після вчорашнього шторму землею, камінням засипало дві магістралі. Між Римом та Міланом брудом накрило легковик і вантажівку. Водії-пасажири відбулися переляком. На іншій трасі, неподалік Генуї, валуни заблокували транспорт. Нині там усе прибирають. Подекуди відмили електрички. Олії пролягають там, де можливі суви ґрунтів. Поки одна частина Італії оговтується від шторму, на півдні люди насолоджуються першим теплом. У Палермо до плюс 20 із плюсом. Відпочивальники купаються у Середземному морі.